Hey guys, усім піс. Це Київ день та вночі. І одразу давайте згадаємо усе, що відбувалося у попередніх серіях. Уявіть, Настя прокинулась у ліжку з незнайомцем. Сам ледь у це повірив, але факт є факт. Я просто зобов'язаний запросити вас на побачення. Мене? Альбінка також прокинулась, але у кафе. Вона вчора трохи перебрала, а чому ночувала там, де пила, краще не запитуйте. Я думав, ваш чоловік взагалі спину притягне, доки вас сюди тягнуть. Я не знаю, про що я кажу. Пішли додому, пішли, Альбіш. Дівчата з ДТП оголосили мирову, але до цього рішення дівчат спонукала більше цікавість, ніж щось інше. Що за хлопець і куди ти з'їжджаєш? А чому це тебе так хвилює? Бо хвилює. А Назар вирішив полоскати нерви Пахману і влаштував йому тест-драйв для психіки. Якщо її не знайдуть, то я безробітний. Звісно, що за допомогою Пахман кинувся до Володьковича, який зі своєю напарницею одразу взяв слід злодія. GPS показує, що автомобіль десь знаходиться тут. І чорт забирає, обставини складаються таким чином, що Діня під натиском випалює всю правду. Несумісні для народження дітей! Яка викликала просто шквал емоцій Сані. Ти збрехала мені! Нам потрібно пожити окремо. Будь ласка. А от Сем за Ліною все ж таки крадуть той м'яч. І одразу ж домовляються про подальший план дій. Зустрінемося в клубі, відсвяткуємо. І все б нічого, якби не Яся, яка влаштувала вдома для Сема сюрприз і чекає милого. Але йому через свої справи не до Ясі. Семене, що не може допомогти тобі? А він взагалі не прийшов. А так як Київ – велике село, то чудо зустрічі уникнути не вдалося. Пропоную з цього пікантного місця і розпочати сьогоднішній перегляд. Камон! Блін, це краще, ніж секс. Мене це так заводить. Мені теж подобається. Пішли. Послухай, Ярослава, це не те, що ти подумала. Добре? Будь ласка, Ярослава, Аліна, скажи їй. Ярослав. Блін. У когось драма, а в когось щастя. Це Київ. Місто, в якому завжди доводиться робити вибір. Хтось обирає йти всупереч долі, а хтось просто пливе за течією. Але кожен наш крок – це вибір, щоб стати щасливим. Часом доводиться слухати поради інших, 100 разів вагатись і зробити не те, чого справді хотілося. Та як не затопити внутрішнього голосу серед шуму чужих підказок і прийняти правильне рішення? А може і дійсно, Захар – це моя доля? А то буду все життя мріяти про журавля Максима, а потеряю таку синичку Захара. Я, що случилось? Я бачила двох там. Кого? Якщо сам буде запитувати, куди я пішла, туди. Я сама через чорний. Цей погодік думає, що я буду терпіти зраду. Знаєте, мені когось нагадує, а я обіцяла, що зі мною більше такого не повториться. Настя, що сталося? Я не знаю. Вона знову пішла в зеркало фоткатись. Та Макс. Ні, ну реально, що сталося? Откуда я знаю? Ярослава бачили? О, сам. Ярослава бачила чи ні? А вона це туди пішла. Да. Іди туди. Може їй позвонити? Слухай, не лізь ним в свою справу. Будеш потім крайня, як завжди. Йдемо краще відживати. Настя, реально, не лізь в трансформаторну будку, бо вб'є. Воно тобі треба. Привіт. Привіт. Проходь. Слухай, ну, вперше до мене дівчина приходить з джентльменським набором. Зі мною тебе багато чого буде вперше. Так? Так.
Ну, не спіши, у нас ще вся ніч попереду. Тримай. Мої сусіди так голосно гоцають вночі. Таке враження, що в них не секс, а родео. Паші потрібно було працювати не інструктором з водіння, а секс-інструктором. А Аліна тільки з порогу і одразу про приємне. Стоп. Паша твій сусід? Хоча, що в одному радість, то іншому бе. Так, вибач, щось я не подумала. Упс. Начебто випадково ляпнула. Але ж я знаю, навіщо я це роблю. Паша з Поліною живуть у нас в квартирі. Але ж тобі вже все одно, ми ж нічим не гірші. Вона знову пішла в зеркало фоткатись. Та Макс! Ні, ну реально, що сталося? Откуда я знаю? Ярослава бачили? О, сам. Ярослава бачили чи ні? А вона це, туди пішла. Да. Іди туди. Може їй позвонити? Слухай, не лізь з ним в свою справу. Будеш потім крайня, як завжди. Йдемо краще двіжувати. Настя, реально, не лізь в трансформаторну будку, бо вб'є. Воно тобі треба. Привіт. Привіт. Проходь. Слухай, ну, вперше до мене дівчина приходить з джентльменським набором. Зі мною тебе багато чого буде вперше. Так? Так. Ну, не спіши, у нас ще вся ніч попереду. Тримай. Вона знову пішла в зеркало фоткатись. Та Макс! Ні, ну реально, що сталося? Откуда я знаю? Ярослава бачили? О, сам. Ярослава бачили чи ні? А вона це туди пішла. Да. Іди туди. Може їй позвонити? Слухай, не лізь з ним в свою справу. Будеш потім крайня, як завжди. Йдемо краще двіжувати. Настя, реально, не лізь в трансформаторну будку, бо вб'є. Воно тобі треба. Привіт. Привіт. Проходь. Слухай, ну, вперше до мене дівчина приходить з джентльменським набором. Зі мною тебе багато чого буде вперше. Так? Так. Ну, не спіши, у нас ще вся ніч попереду. Тримай. Мої сусіди так голосно гоцають вночі. Таке враження, що в них не секс, а родео. Паші потрібно було працювати не інструктором з водіння, а секс-інструктором. А Аліна тільки з порогу і одразу про приємне. Стоп. Паша твій сусід? Хоча, що в одному радість, то іншому бе. Так, вибач, щось я не подумала. Упс. Начебто випадково ляпнула. Але ж я знаю, навіщо я це роблю. Паша з Поліною живуть у нас в квартирі. Але ж тобі вже все одно, ми ж нічим не гірші за Пашу з Поліною, так? Треба прощатися з минулим, любий. Подивись, яке в тебе майбутнє. Яке? Кримінальне, хитре і дуже скандальне? Все добре? Так, пофіг вже. Ну, звичайно, не пофіг, я програв. Милий, давай кудись поїдемо відпочити вдвох. Давай, тільки ти і я. Може, до Львову або в Чернівці. Я дивилась фотки, там так гарно. Що скажеш? У мене є краща ідея. В тебе є біометричний паспорт? Так. Ну, тоді ми летимо до Парижу. До Парижу? Так, і це не обговорюється. Я вирішу свої справи і завтра вилітаю. Очу. Рейсів до Європи, ти розумієш? Без консумації, без нічого, просто реальні бабки. І якщо все прокатить, я буду жерти лобстерів і закусувати омарами, ти розумієш? Боже, це просто моя мечта. Це так круто, я буду подорожувати, ти розумієш? Клас! Макс, Настя не снідала, а ти їй про омари? Мені треба твоя підтримка. Угу. Ти взагалі мене слухаєш? Слухай. Ти мене так слухаєш, як свиня під мухою. Я така щаслива, мені Захар доброго ранку побажав. Я не так раділа, коли 100 гривень знайшла. То, що тут? Яка Ярослава? Ага. Печі. О, що він тобі пише? Чекаю зустрічі з тобою, моя королева. Ну ти серйозно? Хто таке ще пише? Таке пишуть тільки озабочені геронтрофіли до королеві Британії вже 100 років. Тоді не читай мої смски, поняв? Ярослава, тихо. Просто вислухай мене, чуєш? Говорити тебе бачити.
Алло, гараж, що це кипіше, секса нема, ви що? Вибачте, вибачте, народ, мені просто потрібно з нею поговорити. Ярослава, вислухай, тут вже всі... Що тут коїться? Мені просто потрібно Ярослава, все норм. Ну, а дівчина з тобою не хоче розмовляти. Я нікуди не піду, поки з нею не поговорю. Тоді тебе винесуть звідси. Ну що, Макс, давай? Раз, два, три. Давай. Нічого собі, сусідська солідарність. Давай. Ну, ви що робите? Ого! Все, не стрічай! Всім стояти! Стійте! Стій! Всім стояти! Що знову приїхав жалітися, як шмаркач? Навпаки, Андрій Анатолійович. Я приїхав попрощатися. Це Поліні. З моїх рук вона не візьме, але хочу вас попросити, щоб ви їй це передали. Треба грати наповну. Якщо це не спрацює, тоді я остаточно програв. Назар, я ж не поштар. Я втратив Поліну. Розумію, винний. Але я її кохаю. Найкраще, що я можу зробити, це піти, щоб не наробити гірше. Тому я дуже прошу, передайте. Що це? Це прощальний подарунок для Поліни. Ого. Нічого собі. Та що ж там таке? Може, він реально заповів їй руку і серце з донорського ринку? Це їй. А я на якийсь час поїду з міста. Мені потрібно про це все забути. Нарешті чоловічий вчинок. Назар, але ж дурень ти. Таку дівчину втратив. Знаю, Андрій Анатолійович, знаю. Стій, Назар. Ховай. За хвилину від ненависті до поваги. А компромат на тебе з Аліною я приховаю на крайній випадок. Гра триває. Вибачте мене ще раз. Щасливо. От правду говорять, іноді, щоб досягти бажаного, потрібно спочатку втратити все і пройти той самий шлях знову, але врахувати всі свої помилки. Ця теорія дійсно працює, та тільки не у випадку Сема. Сем, не стрибай, будь ласочка, в мене так кіт розбився. Мені просто потрібна Ярослава. Ярослава, чуєш? Тут твій кавалер суїцидний, хоче пригнути з вікна, йди його мене його. Сем, ну ти ж здорова людина. Спокійно, спокійно. Стрибай, давай, давай, стрибай. Ярослава! Та побалакайте з ним! Іди! Чувак! Ну що ж ти стоїш? Стрибай! Що ти хотів? Дякую, Ярослава. Ви ж не думаєте, що я збирався стрибати? Це все було б потрібно, щоб вона мене просто вистухала. Вибачте. Вибачте, будь ласка, за цей цирк. Ярослава... Не чіпай мене. Давай просто поговоримо, чуєш? Вийдемо і поговоримо. Ярослава... Угу. На війні у коханні усі методи гарні. Але ж любити під дулом пістолета – це найгірше, що тільки може бути. Краще не будемо панікувати завчасно, а спочатку усе гарненько вислухаємо. Це просто якийсь сюр. Я не розумію, не можна поговорити нормально? Ну, розумієш, деякі люди просто не вміють нормально розмовляти. Що будемо робити? Бутерброди. А я уявляєте, хотів заплатити за квитанцію, гроші забув. От голова, два уха. Слухайте, такий цирк пропустив. Що? Який цирк? А який син для Ясі влаштував. А що сталося? А що? Якщо коротко кажучи, то наш Ромео був владен летіти, аби щоб його почули, розумієш? Якщо була генеральбіна, вона б влаштувала такі загальні збори. Слухай, до речі, де вона? Поїхала до мами в гості. А, до речі, Паш. Я квитанції брав і бачу тобі тут якийсь лист. Не знаю, дивись сам. Все, я побіг. Комісія по встановленню? А нащо вона тобі? А то на мені. Це помилка, вони кожного місяця присилають, а я відправляю. Розумієш, ну вони, ну, взагалі. Я не знаю, так, я рік тому подавав запит, ну, щодо визначення біологічних моїх батьків, але ж я вже забув навіть про це. А можна я подивлюсь? Все, друзі. Бувай, Сань, бувай. Я сам віднесу на почту. Я вже так робив. Ти не хвилюйся.
Слухай, зроби декілька бутриків, добре? Мені на співбесіду треба. Алло. Так, папа. Ну, десь через годину. На що я сподіваюся? На те, що я поїду до батьків, яких я ніколи не бачив? Що я скажу їм? Привіт? А вони скажуть, да йди ти нафіг! Я не хочу нав'язуватись, я не хочу ворушити минуле. Так, добре. До зустрічі. Тобі помідор класти? Ні. Добре. Погодьтеся, вибір не з легких. Але ж найгірше, в принципі, вже позаду. Чого ж так дрейфити, якщо цікавість розпирає? Ну, кажи, що хотів? Ми просто рахували гроші і все, це правда. Ти себе чуєш? Як ти міг? Ти знав, як вчинив Жені і зробив те саме. Як я маю тобі повірити після цього? Все скінчено. Яке те ж саме? Ярослава, якщо ти не віриш мені, запитай у Аліни. З Аліною буде окрема розмова. Забудь дорогу до цього будинку. Ярослава, стій! Пішов Ярослав. Ти! Ярослав, по-перше, не смій мене порівнювати з цим Жені. Вибач, але ти гірший, ніж Женя. Гроші вони ділили. Смішно мені. Ну що, народ, доведеться казати правду. Оце правильний крок. Давай, Сем, в тебе все вийде. Ярослава, ці гроші мені потрібні, щоб знайти брата. Взагалі-то я чекав на іншу правду. Мої батьки ще до мого народження віддали мого старшого брата на всиновлення. Тепер я маю все зробити, щоб його знайти. Ти навіть не розумієш, скільки це важливо. Що, Сем, послухай мене зараз. Я не хотів тебе вплутувати в всі ті барижні справи з Аліною. І я не знав, як сказати про брата. Але я тобі не зраджував. Чесно. Дивись, не віриш. Ці гроші я сьогодні маю віддати за інформацію про брата. Про решту, я так розумію, історія замовчує. Я не хочу знайти сім'ю і втратити тебе. Може, ти теж моя сім'я. Ти хотіла йти? Я сам піду краще. Ну, такими речами не жартують. І я відчуваю, він говорить правду. Сем, зачекай. От Сем спекулянт. Довго він ще виїздитиме на темі свого брата. Не подумайте, що я його не розумію, але ж те, що він вкрав м'яч. Коли він збирається сказати? Наступного разу? Думаєте, я зараз розповім їй, що м'яч крадений, і зроблю її співучасницею? Ну вже ні. З нею я так вчинити не можу. Я не хотів тебе вплутувати. Брудна справа. Ну, що там було? Ми продали одному лоху коштовну річ трошки дорожче, ніж вона коштує насправді. Пробач мені, Руслана. Все добре, Сем. Ти більше не ображаєшся? Ні. Пробач мені ще раз. Я надалі обіцяю, буду намагатися без секретів. Ось, тримай. Вже не можу дочекатись, коли я тебе в цьому побачу в Парижі. Дякую за подаруночки. Бувай. А це ще далеко не всі сюрпризи. Найголовніший попереду. Ну, нарешті. Ви вже все вирішили? Я розказав Ярославі про брата. Клас. Привіт, Ярослав. Привіт, Алі. Слухай, Ярослав, мені треба мамі гроші відправити. І сьогодні ввечері вже зустріч, про яку я говорив. Сподіваюся, щось дізнаюся. Може, зайдеш перед зустрічю на роботу? До тебе? Окей. Бувай. Бувай. Алі, в мене до тебе маленька розмова. Слухай, ну я дуже рада, що ви нарешті з Семом вже все вирішили. Аліна, чому ти лізеш в наші стосунки сам? Зачекай, подруга, які претензії? Які претензії? То, що ти спала з ним до мене. То, що ти знаєш про цю ситуацію з м'ячем, про брата. Подруги так не роблять. А, подруги так не роблять? Так я тобі розкажу, як подруги роблять. Подруги довіряють одна одній, розумієш? А ти Сему не довіряєш, а валиш все на мене. Я довіряю. Слухай, Сам. Ярослав, а може це все через те, що Сем довіряє мені більше, ніж тобі? Ні? А якщо ти йому довіряєш, знаєш, тоді вирішив все з ним вдвох, добре? І мене в це не вплутуй. Дістало вже. Все, здохла наша дружба. Бувай. Цікаво, чи Аліна співала б такою, якби не Назар, Париж і всі ті подарунки.
Народ, а ви вірите у справжню жіночу дружбу? Давайте поговоримо і дійдемо якогось висновку про це на нашій сторінці у соцмережі. Привіт. Привіт, Доню. Я так радий тебе бачити. І я тебе. Я так рідко тебе бачу останнім часом. Тату, сідай, будь ласка, поговоримо. Не починай. Сідай. Ти могла б хоча б мамі подзвонити, вона так хвилюється за тебе. Навіщо? Слухати знову лекцію про Назара? До речі, Назар, він заходив до мене. Казав, що облишив всі наміри повернути тебе. Виїжджає зараз з міста. Ось залишив для тебе. Що це? Це документи на будинок. На твоє ім'я. Я не буду це брати. Це знову його маніпуляції. Я прекрасно розумію, навіщо Назар це робить. Він просто намагається мене підкупити. Молодець, дівчинко. З висновками просто в яблучко влучила. Це твої справи. Ти хочеш – бери, хочеш – не бери. Але поверни йому ці документи сама. Я не хочу його бачити. В мене зараз почалися нові стосунки. І це буде недоречно. Це дуже добре. Але він вчинив як мужик, ти його колись любила. Попрощайся з ним перед від'їздом. Так має бути, доню. Я тепер сама не знаю, що мені робити. Зустрічатись з Назаром чи ні. Народ, якщо ви не знаєте, як вчинити, робіть так, як підказує вам серце. Тоді вам точно не доведеться ні про що шкодувати і нічим себе картати. Бо Володька, ось, здається, і досі звинувачує себе за те, що толком не поговорив з Альбіною. Поїхала вона. Поїхала і навіть не дзвонить. Ну нічого, я і сам справлюся, і без неї. Але дзвонити я їй не збираюся. Це не моя була ідея втекти. Хоче паузу, буде їй пауза. Ай-яй-яй-яй-яй. Чорт. Ай, та не треба. Ай! Ай! Ой-ой-ой! Ай! Та що ж ти, як ти прис... Алло! Алло! Ти телефонував? Що хотів? Ну, та я просто помилився. У мене все добре. Добре? Я доїхав. Добре. Альбін, я... Неважливо, що я хотів сказати. Тепер між нами немає брехні, та є відстань у 300 кілометрів. Сань, повір, справжнє кохання долало і не такі відстані, і не такі перешкоди. Тільки яйця перевів. Молодець. У цій квартирі у всіх є звичка ритись у смітті і діставати те, що інші так намагалися сховати. Це, звісно, не моє діло. І я б ніколи так не вчинив, але Паша його навіть не відкрив. Може, випадково викинув. Цікаво, чи є десь статистика, як швидко те, що має бути таємним, стає надбанням суспільства? Думаю, якщо б люди про неї знали, усім би жилось на рівень простіше. О, наверно, це. Захар, що мені краще вдягти? Спробуй ще з чорним. Сукню, наприклад. Чорне. А в мене нічого. Блін, тот момент, коли в тебе з чорного тільки шкарпетки. І то одна, то що іншу загубила. Ой, а мені ж Аліна колись плаття подарувала таке з бісером, пам'ятаєте? Отаке. Боже, яка краса! Мені воно так подобається! Ой, я б краще не чіпав зараз нічого, що стосується Аліни. Вона сьогодні діє на всіх ніби чорна вдова. Що ти робиш? А я шукаю плаття чорне. В моїх речах? Ну, бо ж ти мені подарила.
Ото таке, з бісерочком. Настя, я тобі його поносити дала, а не подарувала. Не плутай, будь ласка, знахабніла зовсім. Ну вибач, просто мене Захар пригласив на побачення, а він попросив чорне плаття, а в чорного мене замовкни, нічого не... Замовкни, будь ласка. Мене не хвилює. Ні твій Захар, ні ти, ні твої проблеми отут уже сидять. Розумієш? Зібрала всі свої речі і вийшла з кімнати зараз. Я така зла через цю Ярославу, що готова в когось вбити. То чого ж зганяти свою злість через Ярославу на комусь неправильно? Алін, не думай, що ти впіймала Бога за бороду. Вибач, я забула, що ти байдуже на всіх, крім себе. Ти забула. От бачите, що відбувається, коли в дружбу втручаються гроші і брехні. Прикро це визнавати, але якщо вихлоп такий, то може і дружба була не такою дружбою. Я не заважаю, ні? Привіт. Їду зараз за інформацією про брата. Можеш побажати мені удачі, якщо це чимось допоможе. Бажаю тобі удачі, Сім. Дякую. Слухай, тут таке... Я зробила дублікат від квартири на Дніпровській, і тепер ми будемо жити разом. Тримай. Це твій. Ти зараз серйозно? Так. Поки не було Альбіни, Сашу було неважко вмовити, щоб сам жив з нами. Я хочу, щоб він мені довіряв і говорив тільки правду. Там за комунальні двічі більше платити, але головне, що... Ясь, ну ти мужик, дай п'ятюню. От справжній чоловічий вчинок. Тепер я офіційно живу з Ярославою. Хіба це не прикольно? Якщо чесно, за останній час це, напевно, єдина приємна несподіванка. Сем, а з ким ти зустрічаєшся на рахунок тої інформації про брата? Це просто. Є лікар, у нього є інформація. У мене гроші, я йому гроші, він мені інформацію. Ну, я можу відпроситися з роботи і з тобою поїхати. Слухай, не варто, правда. Давай краще я сам. Не переживай. Ми ж домовилися без ніяких таємниць. І зараз... нема ніяких таємниць, чесне слово. Я нічого не приховую. Точно? Так, точно. Все, давай, мені вже час. Бувай. Бувай. Ну, треба визнати, що Сему я не до кінця довіряю. А Аліна була права, і треба вибачитись перед нею. Друзі, все правильно. Якщо ви хочете почати усе спочатку, то почніть з довіри. І перш за все, до себе. Тоді ваші справи наберуть нових обертів. І це не я кажу, так віщують зорі. А поки ми точимо ляси, за Пашою жениться минуле, яке він так прагне полишити. О, Паш, слухай, а ти що, це викинув листа з центру всиновлення? А звідки в тебе цей лист? Ну, знайшов він в смітнику. Так ти що, дізнався щось про батьків? Саня, я нічого не дізнався. Розумієш, я не хочу дізнаватися, нічого, взагалі. Так, може, я колись робив запит. І це прийшла відповідь. Але в мене вистачає своїх проблем. Паш, слухай, ну я тебе не перший рік знаю. Та якби тут була Альбіна, вона б сказала, що ти злякався. Що, я? Злякався. А ти в нас такий великий психолог чи що? До речі, Альбіна, якби вона знала про цей лист, то про нього б знали вже усі, розумієш? Тому дуже добре, що її зараз нема. Нема. Вона поїхала. Тобто поїхала? Куди? Поїхала від мене, Паш. Поїхала. Даремно я на Сенька наїхав. Але ж, я ж не знав, що там все так серйозно. Ну звідки я міг знати? Слухай, вибач, я ж Паш, не знав. Паш, які вибачення? Просто вся ця ситуація... Знаєш, я зрозумів, що не варто нічого замовчувати і тікати від проблем. Так як Альбіна тікає від себе та від свого життя. Саня, я розумію, але... Що я? Думаєш, гадаєш, вони мене приймуть? Паш. Коли вони віддали мене змалечку, розумієш? Паш, а ти... через 28 років приймуть. Ну, розумієш, ти ж ніколи не дізнаєшся. Якщо не відкриєш лист. Саня, я не хочу відкривати.
чесно. Мало мені геморою, з тачкою, з роботою, а ще й батьки привели. Ну добре, я, здається, знаю, що робити. Збирайся, поїхали. Куди? Поїхали, покажу. Лист тільки не забудь. Гайс, от ніколи не бійтесь. Ви ж знаєте, що більше, ніж ми можемо витримати, ніколи не звалиться на наші плечі. Шкода, що деякі люди плутаються в цих речах. Та й навіть сама Аліна. Я лечу з чоловіком до Парижу. І вперше в мене чоловік, з яким я реально хочу бути. Алін, дивись, не побач Париж і не помри, бо вже бували випадки. Je m'appelle Alina. О, s'il vous plaît, donnez-moi le plus grand latte. Latte. До біса той латте, як будуть в устриці. А як буде підкоти губу? S'il vous plaît, закотіть губу, мадама. Ну, латте так латте. Ну що, репетиція закінчена. Тепер можна хоч до Парижу, хоч до Лондона. Так, Настя, заходь. І вибач там, що я... Це я. Я хочу вибачитись. Я не права. Не варто було тебе звинувачувати. Проблема мені. Ми самі не можемо зараз один одному довіряти. Вибач мене. Блін, це Ярослава. Хочеться просто дати їй в лоба. Але після цих зборів, ну, у мене просто навіть немає настрою, щоб злитися. Ярослав, ну, якщо так, тоді давай я буду просто розповідати там, ну, не знаю, все, що зв'язує нас з Семом, там, якісь ці. Добре? І, ну, так, ми... дійсно. Алін, я не хочу втрачати нашу дружбу. І щоб нам хтось третій заважав. Третій їм не потрібен? Так, вони що, вдвоєм будуть дружити? І я третя зайва, чи що? От як не дочую, так добре шу. Друзі, кидайте таку політику і завжди йдіть ва-банк. Слухай, ви так чесно помирились. А що? Блін, мені дуже кортить вже розказати. Ну, коротше, завтра я лечу до Парижу. До Парижу? Серйозно? Так, до Парижу. Я така рада за тебе. Блін, я яка рада, так що? Клас. От хто справді зрадіє такій звістці, то це Поліна. Вже повірте мені на слово. Настя, ти чого? Що сталося? Все добре. Ну, коли все добре, то так не плачуть. Просто Захар мене пригласив на побачення, а в мене немає чорної сукні, а йому вона іменно нади. Ще й Макс сказав, що він поганий, а дівчата б я сказала, що їм не потрібно. Почекай, та ти чого? Все буде добре. Я взагалі не зрозуміла, про що вона говорить. Але я знаю, що у такі моменти людям потрібна підтримка. В тебе є якісь сумніви? Ну, звичайно, я ж людина. І як ти з ними справляєшся? Ну, якщо чесно, то по-дитячому. У мене є монетка долі. Мені її мама ще в дитинстві подарувала, і коли я у чомусь сумніваюся, то просто її підкидаю. Зараз тобі покажу. Дивись, можу тобі подарувати, я її зараз не використовую. Останній раз. Бачиш, працює. Тримай. Дякую. Все, заспокоюся. Макс! Знаєте, народ, іноді навіть доля не береться вирішувати за нас те, що ми її просимо. То, може, не варто упоратись тому, що так хочеться зробити? Принаймні, якщо ви ризикнете, то, напевно, отримаєте відповідь. Приніс? Адреса, паспортні дані. І це все?
Ти думав, твого брата в багажнику привезу? Хоча б номер телефону, я не знаю. Інтернет тобі допомогу. Дякую. Давай. Асанов Сергій Миколайович. Ну, привіт, братику. Макс, насувай її швидше вже. Тільки акуратно, не переверни. Ти слухай, поняв? Настя, поки найду тут твою копійку, там єнот вилізе. Макс, це не смішно взагалі. Це судьба моя. Давай, доставай. Тільки не переверни відповідь. Це дуже важливо. Достав? Да. Що там? Кажи. Почекай. Давай показуй. Стопе. Бач, ти говорила, що нанотехнології нам не поможуть. Адже, помогли. Давай показуй. А що ти загадала? Макс, це нельзя казати, не буду. Давай показати відповідь. Смисли не можна? Що, мені не довіряєш? А ти чесно скажеш мені? Подивись ці мамині сині очі. Звісно, я скажу правду. Ну, я загадала, піти мені з Захаром на побачення чи ні? Боже, ну, наконец-то до тебе дійшла. Яка ти молодець, дивись. О, а монетка тебе не слухає. Поняв? Я, значить, іду з ним на побачення. Чуєш, цей твій Джафар реально якийсь мутний тип. Я тобі серйозно говорю. От у нього щось там, якийсь, походу, нальот є всередині. От я тобі тупо відповідаю. Не Джафар, а Захар, поняв? Боже, Джафар, Захар, яка різниця? От послухай мене сюди. Я тобі бажаю тільки добра. Візьми мене на побачення з вами. Втроєм? От візьми. Ну що ви на мене так дивитеся? Я не пришиблений, я просто переживаю за свою подругу. Просто переживаю і все. Як тільки я побачу, що він нормальний чувак, що в ньому немає ніякої гнилості і подлості, я зразу збираюсь і йду на маршрутки додому. От відповідаю. Ні, Макс, я не хочу. Ну ти там будеш лишній, я тобі чесно кажу. Коротше, дай цю криптовалюту. Ти ж їй дуже сильно довіряєш. Довіряю. От давай, хай вона все вирішить. Давай. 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 Все, батя, де вдівати чесні носки, Макс, пожалуйста. Це просто монетка. В смислі просто монета? Це монета долі, монета долі. Це тобі не гадати на руці, приїхав Хрещатик Майдан. Все, нема що думати, що ти ще сумніваєшся? А якщо Макс правий? Мені в останнім часом нормально взагалі не попадалось. Нема що думати, Настя. От бачиш, пиши йому. Хай заказує машинку під дом. Настя, а може самі якось вирішити? Боюсь, що таке побачення відлякає твого інтелігента. Давай, веселіє, Настя. Написали. Ну от. А все ж таки погодьтесь, як складно стояти перед вибором, від якого залежить наше майбутнє. Іноді ми дуже легко приймаємо рішення. Бо все без зайвих думок нам очевидно. Ну, що сказати, молодець, Максик, молодець. Іноді ми дуже сильно вагаємось перед тим, як ступити крок. Буває, ми пливемо за течією, і до певного часу нам таки фартить. Часом доводиться боротись за свій вибір. Мій брат в Києві. А в Києві? Ні, це ж прекрасно. Так, просто дуже неочікувано. Та все буде добре, Сем. Доля завжди пропонує безліч варіантів. Але правильний і найкращий буде лише той, який ми зробимо самі. При здоровому глузді, так як підказує серце. Ну що, Паш, ти Поліні розповідав про це? Я їй нічого не казав і, напевно, не буду казати. Чому? Тому що ми недавно разом. І Паш, я не хочу. Паш, не варто затягувати з цими таємницями. Нічого хорошого з цього не вийде. Розумієш? Сань, та я знаю. Дякую. Ну так що ти, може, відкриєш?
Давай. Ти що, я знаю, де вони? Навіть недалеко. У білій церкві, Сань. Ну так що думаєш робити, а? Я не знаю, а що б ти зробив? Я поїхав би прямо зараз до них. Взяв би і зірвався і поїхав в Білу церкву. Поїхав би в Білу церкву. Паша, розумієш, не треба віддалятись від того, що тобі так потрібно. Навіть якщо між вами 300 кілометрів або 28 років. Що, друже, поїхала? Ти зі мною? З тобою. Поїхали.